Учасники акції збираються на набережній. Сьогодні я тут, тому що не можу не бути солідарний із хлопцями військовополоненими. От, вони є саме такими. От, вони мої однолітки, 97-й, 98-й рік. Крім того, ну, в мене тверда громадянська позиція. От, агресія Росії на Азовському морі, ну, стала приводом для, ну, нового пакету санкцій. І нам цю агресію потрібно максимально використати для перемоги в дипломатичній війні. Хотілося бачити тверду позицію, ну, президента. Вони принесли портрети українських моряків, які перебувають у російських слідчих ізоляторах півроку з 25 листопада. Спочатку наших моряків заарештували на 60 діб, потім термін ув'язнення, яким Московський суд продовжив. Зараз подібні акції відбуваються практично по всій Україні. Думаю, що про проблему мало хто знає. Фактично, всі ці виборчі перипетії, вибори президента, і воно трохи Росію увагу і відволікає від проблем війни, від тих проблем, які є дійсно зараз на часі. Тому людей зараз небагато, але акція наша не остання. Сподіваємося, що на наступні акції буде приходити більше людей. Ми зараз знаходимося на набережні Тернопільського ставу. Дві сестрички, Тоня і Христя Кондрат, готуються, щоб запускати кораблики на підтримку полонених моряків. Христя і Тоня Кондрат на акцію прийшли з батьком. Я прийшла на цю акцію для того, щоб звільнити 24 моряка, які зараз в російських полоні. Ми з сестричкою зробили кораблики і пустили їх в озеро. Багато моряків має своїх дітей. І мій тато був на війні, і я знаю, як це його дуже довго чекати. Тернополянин Андрій Підгурський кілька днів тому повернувся з Польщі. Він розповів, що українці у Варшаві також долучаються до акції «Ми виходимо, виходь і ти». Українці за кордоном дуже активно підтримують наших моряків. В інших країнах світу також це відбувається. І про це важливо пам'ятати. Важливо, щоб ми, українці, по усьому світу об'єднувалися навколо наших героїв, наших побратимів і навколо нашої країни. Тернополяни запустили паперові кораблики на підтримку полонених моряків. Світлана Шумна, Василь Панчук. Новини.